Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Міська казна збільшиться на 1 мільярд гривень. У Дніпрі прийняли бюджет на 2023 рік. Збереження соціальної стабільності та допомога армії, як компанія KSG Agro підтримує економіку України під час війни. У вишиванці за перемогою майстриня із Дніпра перетворює військовий одяг на святковий. Про це та інше більш детально. Бюджет Дніпра 2023 прийнято. Депутати міськради на останній цьогоріч сесії проголосували за головний фінансовий документ. Так, місто очікує майже 15,5 мільярдів гривень. Це на понад 1 мільярд більше, ніж торік. Джерелами прибутку залишаються податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок та податки на землю і майно. На виплати зарплат, оплату комунальних послуг та енергоносіїв у бюджеті Дніпра закладено майже 6 мільярдів гривень. На комунальне господарство – 2,5 мільярди. На житлове господарство заклали 922 мільйони гривень. На соцвиплати – 350 мільйонів. Передбачили й кошти на допомогу постраждалим від терористичних обстрілів РФ. Транспортна сфера Дніпра отримає 1 мільярд 400 мільйонів. Теробороні з бюджету виділять понад 500 мільйонів гривень. Дуже багато ми приділяємо уваги на підтримку наших Збройних сил. Тому дякую всім за те, що підтримали, за те, що проголосували. 100% за. Дякую, шановні колеги. Працювали до другої ночі, а вже о 5:00 вийшли на роботу. Майже 10 сантиметрів снігу випало у Дніпрі у вівторок, 13 грудня. І якщо дивитися на нього було приємно, то вже на землі він перетворювався на суцільну кашу, яку вночі скував мороз. Боротися з крижаним покривом на тротуарах комунальники вийшли ще вдосвіта. Розбивали ломами, гребли лопатами та посипали піском. Застосовували і спецтехніку. Дніпро від крижаного полону визволяли 1,5 тисячі двірників та працівників комунальних служб. В таку негоду, як сьогодні, двірники працюють раніше, ніж зазвичай, з 5 утра, щоб встигнути розчистити, посипати прилеглу територію, нашу придомову територію. Також під'їзди до контейнерів, щоб вовремя производився вивоз ТБО із контейнерів. За даними гідрометцентру, випало 83 міліметри опадів за вчорашній вечір, скажімо так. На ранок сьогоднішнього дня у нас працювало 86 одиниць посипало-прибиральних машин, 10 одиниць навантажувачів, 32 одиниці снігоприбиральної техніки, 24 одиниці малої техніки на тротуарах і 18 одиниць самоскидів, які виконують роботу з підвозу посипкового матеріалу до малої техніки. День тих, хто врятував світ. 14 грудня – день людей, які зробили неможливе. У найкоротші терміни побудували атомний саркофаг. Сьогодні Україна вшановує ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вклоняється пам'яті героїв, які врятували нашу землю від поширення радіаційної загрози. Людям різних професій, які доклали титанічних зусиль для приборкання мирного атома, дякували і у Дніпрі. Мирний атом зробив велику трагедію в Україні і всьому світі. І сьогодні наші сусіди з війною йдуть на нашу країну. І тому дуже важливо пам'ятати нашу історію. Це один з таких важливих ланцюгів, який дає надію нам на незалежність України в майбутньому. Якби вибухнула оця от споруда, не було б України, не було б Європи. Тому дуже героїчні оці люди, вони зробили те, щоб ми на сьогоднішній день і ви, молоді, жили. Втім, сьогодні на мапі світу є утворення, що не вчиться на помилках. Росія – держава, для якої шантаж ядерною зброєю – це норма і мова дипломатії. Вона погрожує нанести ядерний удар по Україні, однак тим самим ставить під загрозу світ. Тож сьогодні Україна закликає світ загнуздати несповна розуму агресорку, аби унеможливити повторення атомного лиха, аби не допустити нової техногенної катастрофи.
Зима незламності. Європарламент профінансує майже 30 мільйонів світлодіодних лампочок для України. А коли до України надійдуть 50 мільйонів світил, це дозволить заощадити 1 гігаватт – річний обсяг виробництва атомної електростанції, йдеться у повідомленні Європарламенту. Крім того, уряд Німеччини планує надати Україні ще 50 мільйонів євро зимової допомоги. Іспанія передає Україні обладнання для відновлення електромереж, 135 трансформаторів та 26 громовідводів. Канада на відновлення українських об'єктів енергосистеми надасть 115 мільйонів доларів, а жителі Грузії за 2 тижні зібрали практично 155 тисяч доларів під час акції «Поділися світлом». За ці гроші мають придбати 400 малих генераторів для України. Енергетики наголошують, нашій країні потрібно півроку, аби відновити пошкоджені російськими ракетами всі теплові та гідроелектростанції. Обміняти застарілі на нові та економні. В Україні запроваджують державну програму обміну лампочок. Кожен громадянин безкоштовно зможе замінити старі лампи розжарювання на нові світлодіодні. Про це заявили в уряді. Це має скоротити навантаження на енергосистему та зменшити наслідки ракетних обстрілів по енергетичній інфраструктурі. Найближчим часом Мінекономіки представить детальну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Загалом планують замінити майже 50 мільйонів світильників. Пішоходи та водії будуть задоволені. На вулиці Дніпросталівській у Дніпрі модернізують зовнішнє освітлення. Це ділянка від вулиці Осінньої до залізничного переїзду на житломасиві Північний, розповіли на комунальному підприємстві «Міськсвітло». Освітлення тут не було 30 років. За цей час одні елементи мережі стали несправними, інші вкрали. Наразі комунальники замінюють старі опори, монтують нові кронштейни та встановлюють енергоощадні світлодіодні світильники. Для керування освітленням збирають дві нові шафи. Загалом довжина нової повітряної лінії зовнішнього освітлення – майже 6 кілометрів. Завершити роботи планують до кінця грудня. Через економію у темний час доби поки вмикатимуть лише третину світлодіодних ліхтариків, як і в усьому місті. Ежедневно на цьому об'єкті працює 3 одиниці техніки і в середньому 12 чоловік лічного составу на строительстве, монтаже линии, установке светильников. Тут и производственные предприятия, постоянно люди на остановках стоят. Здесь его никогда не было. В какой-то период были установлены стойки светодиодные с солнечными панелями. Но такого освещения не хватает, потому что оживленные перекрестки, тут и рынки, и все остальное. Уже триває 10-й місяць цинічного вторгнення Росії в Україну. Проте ми, кожен на своєму фронті, щодня протистоїмо ворожій навалі та наближаємо нашу перемогу. Компанія KSG Agro активно підтримує економіку країни. У перші місяці війни агрохолдинг подолав невизначеність, налагодив виробничі процеси, скоригував логістику та зосередився на соціальних проєктах. До підтримки громад, де KSG Agro веде бізнес, додалася програма продовольчої допомоги військовим підрозділам, лікарням, шпиталям. Компанія сприяє доставці з-за кордону і медичної гуманітарки. Про те, як український бізнес тримає позиції соціально відповідальні у наступному сюжеті. KSG Agro, усвідомлюючи свою соціальну відповідальність, визначилася з пріоритетами – у війну робочі місця не скорочувати, зарплатню виплачувати, переселенців працевлаштовувати, громади підтримувати. Ми багато приділили увагу створенню додаткових робочих місць, ми розширювали виробництво, ми збільшували, не зменшували заробітну платню, виплачували її завжди вчасно. Це є наша відповідальність, робота з нашими пайщиками, то ж саме, виплати по паям ми всі здійснили вчасно і згідно з тим угодам, які у нас є. Повернути людям відчуття стабільності – це один із соціальних аспектів KSG Agro під час війни. Компанія, яка веде бізнес у Нивотрудівській громаді, подбала, аби 5 тисяч місцевих мешканців були з водою, попри перебої з електрикою. Купили саму потужну електростанцію на нашу насосну станцію, яка забезпечує водою саму Ниву Трудову. І зараз, навіть коли повністю знеструмлений наш регіон, ми можемо подавати воду як на село, так і на
комплекс. Допомога, куди біжиш в першу чергу? Це біжиш до великого градообразуючого підприємства. Коли вимикається світло, ми вмикаємо генератор, і наша громада отримує безперебійно воду. Водопостачання, максимум, що було відсутнє, це півгодини. У нас громада безперебійно з водою. В умовах війни КСДЖ «Агро» спрямувала зусилля й на допомогу бійцям. Започаткувала продовольчу програму, реалізує її через благодійний фонд «Майбутнє», який працює в Україні вже понад 20 років. Воїн має бути накормлен, тоді він воїн хороший. Продукти безкоштовно – військовим частинам, лікарням, громадам. З початку війни відвантажили продукції вже на понад 10 мільйонів гривень. М'ясну продукцію для цієї програми – близько 40 тонн свинини. От ми передали, вона вироблялася. Це була дуже якісна домашня продукція, яка була вироблена і яка поступила після цього і до територіальної самооборони, там, де було необхідно, до поселенців. Харчі, бронежилети, амуніція – усе це стало щоденною реальністю для команди КСДЖ «Агро», а ще повернення скалічених війною українців до повноцінного життя. Фонд «Майбутнє» об'єднав зусилля з українсько-німецькою спілкою ортопедів-травматологів. Разом організували постачання з Німеччини медичної гуманітарки. Усе на потреби ескулапів, які рятують поранених захисників і проводять складні операції. Це було велика кількість різноманітних товарів, починаючи з милиць, ходунків, колясок різноманітних, засобів захисту. За кордоном вже сьогодні великий рівень довіри і фонд «Майбутнє» сьогодні, і обличчя Сергія Павловича сьогодні – це людина довіри, кому можна довірити високоякісну гуманітарну допомогу. І вона прийде туди, кому треба, і буде розподілена справедливо. Попри війну, КСДЖ «Агро» як відповідальна компанія продовжує сплачувати податки і поповнює державний бюджет, а ще присягає на вірність новим принципам ведення бізнесу. На думку голови ради директорів КСДЖ «Агро» Сергія Касіянова, війна трансформувала таке поняття як соціально відповідальний бізнес. Наразі основна мета – не отримання прибутку, а збереження соціальної стабільності та допомога армії. Тож поки ЗСУ відстоюють цілісність нашої держави на передовій, бізнес не втомлюється працювати в тилу, наближає перемогу України. Не залишають шансів ворогам. І Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі продовжують відновлювати 11 будинків ОСББ та ЖБК, що постраждали внаслідок ракетного удару росіян 26 листопада. Нагадаємо, того суботнього ранку ворог гатив двома ракетами по Дніпру. Одна влучила в житловий квартал в АНД районі, інша – у складське приміщення в Самарському. Чотири житлові будинки були вщент зруйновані, ще понад 60 – потрощені. Зокрема, вибухова хвиля понівечила 15 прилеглих до приватного сектору багатоповерхівок. Ну, щоб произошов взрив рядом в частному секторі, нам повибивало у вікна у сусідів, повиламувало в кого, які були дерев'яні, ті повиламувало, пластик немножко не так пострадав. І пострадала криша. З типових пошкоджень тут вибиті вікна, дах і також була пошкоджена електрика. На даний час ми замінюємо близько 1550 квадратів шиферу, і також було замінено 31 вікно та 13 дверей. У вишиванці за перемогою. Майстриня із Дніпра перетворює військовий тактичний одяг на святковий. Оздоблює його українською вишивкою. Каже, такі орнаменти на формі не тільки підіймають настрій бійцям, а ще й слугують їм оберегом. У вишитому одязі хлопці йдуть на передову, а після бою надсилають повідомлення із словами вдячності. За час війни Олена з командою виготовила більш ніж 1000 бойових вишиванок. Бачила їх наша Дар'я Пшенична. З любов'ю до батьківщини, з вірою в перемогу та з вишиванкою на грудях – так виборюють незалежність наші захисники. А допомагає їм у цьому майстриня із Дніпра. До війни Олена Яшина займалася оздобленням одягу для б'юті-індустрії. Тепер же її постійними клієнтами стали військові. Звернулися з таким проханням, чи могли би ми зробити їм ось такі бойові вишиванки. Перші замовники в мене, як не дивно, були грузинські легіонери, люди з іншої національності –
бажали носити на себе символіку України і нести цей посил в маси. Вони були, мене дуже здивував цей спочатку запит, але я виконала їх побажання, вони залишились дуже задоволені. Майстриня ділиться, вишивати тактичний одяг у її планах не було. Після першого замовлення вирішила поділитися результатом в одній з соцмереж. І саме тоді стався справжній вишиванковий бум. За день отримували до сотні замовлень. Там був такий поток позитивної енергії, що просто не взяти і не робити далі, це було неможливо. Ось так і усипався тендітною українською вишивкою стриманий військовий одяг. І якщо раніше здавалося, що тактичне вбрання та вишиванка – речі несумісні, Олена довела протилежне і вже презентує розмаїття оздоблень. Це гладіум візерунок, він дуже довгий і він найдовше вишивається, напевно, серед усіх. Ці вишиванки замовляють на весілля дуже часто. Вони дуже так урочисто виглядають. Більш щоденний варіант – ось такий же самий узор, але трохи інше поєднання кольорів. Це візерунок з дубочками. Я вважаю, вже я трошки занурилась в символізм української вишивки і вичитала, що саме дубки – це символ чоловічої сили. Орнамент майстриня розробила самостійно. Каже, не занурювалася в символіку, але деякі елементи запозичила із класичної вишиванки і осучаснила її. А ще ретельно підібрала кольори, аби все було і стильно, і гармонійно, і по-українськи. Обирала кольори, щоб вони дуже гарно поєднувалися з пікселями, з оливою, саме в цих кольорах. Тому зараз, коли мене іноді питають, там, чи можу я зробити там, з красними, з більш яскравими зеленими, я говорю ні. Тому що це більш для цивільних одягу, який не несе військового якогось відтінку. А тут я підбирала, щоб це були саме відтінки військового одягу. Олена каже, найскладніше – це не виготовити десятки вишиванок, а підібрати час, коли це зробити. Адже із щоденними відключеннями світла доводиться постійно коригувати роботу. Однак навіть це не псує бойовий дух дніпрянки. У нас швачка, коли пришиває ці планки, вона електричну машинку крутить вручну, коли вимикають світло, а треба ще декілька штук зробити. Ми так підлаштували роботу, щоб обробляти замовлення максимально в час, коли немає світла, тобто є заряджені гаджети, і ми працюємо. Майстриня додає, нести патріотичність таким вбранням прагнуть не лише військові. Не вщухають прохання пошити схожу форму і від інших відомств. Також є готові вишиванки для Нацполіції, а у планах створити ще й для медиків, ДСНСників та залізничників. Це як вірус, він розпоширюється, ця українізація, і люди пишаються, вони хочуть на своїй роботі виглядати сучасно, українізовано і нести людям це. Вартість одного виробу – від 1500 гривень. Ціна залежить від складності виконання. Більшу частину вирчених коштів Олена віддає на допомогу армії, аби хлопці скоріше повернулися додому і нарешті вдягнули вишиванку святкову з нагоди перемоги. Дар'я Пшинша, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Символ життя у військовій зброї. У Дніпрі вихованці закладів позашкілля висадили рослини у танкових гільзах, розписаних патриківським розписом. Частину з них продадуть, а виручені кошти направлять на допомогу армії. Які рослини саджали та чи пасують вони до танкових гільз, розкажемо в наступному сюжеті. Проростуть там, де, здавалося б, немає життя. У Дніпрі вихованці закладів позашкілля висаджували рослини. Однак місце для їхнього росту обрали не випадкове. Посять коріння саджанці квітів у розписані Петриківкою танкові гільзи. Заради спільної справи об'єдналися десятки юних садівників. Дав життя саджанцям і 12-річний Павло. В цих гільзах ми саджали грошові дерева. Вони символізують добро, щастя, багатство і дуже вони гарні, красиві. Самі гільзи несуть з собою смерть, сльози, гори, розруху. Але завжди у злі, смерті є частичка щастя, добра і всього самого доброго. Грошове дерево, ведмежі вушка, дерево бажань та життя. Так ще називають квітку, яку вихованці закладу позашкілля висадили у незвичні горщики. Вірять, вона точно принесе щастя. Ми в гільзи, в наш воєнний час, це вже кашпо для квітів, в гільзи висаджували квітку. Дерево може проростати в будь-якому інтер'єрі, як в закладі, так і в квартирі.
І дерево, що має зовнішній вигляд, дуже гарний. Частина з висадженого залишиться в закладах позашкілля, а решту виставлять на продаж. Рослини в гільзах можна придбати за донат, а усі виручені кошти – на допомогу військовим. Ми допомагаємо нашим воїнам ЗСУ, та вони це побачать та будуть раді, що ми таке робимо. Я готова висаджувати дуже багато квітів для наших воїн ЗСУ. Така акція має показати, що попри війну та обстріли, життя триває і проростає, як посаджені рослини. І жодним рашистам-шкідникам не зламати гілки нашої незалежності. Життя воно красиве, наповнене, тому саме гільзи вони розписані петриківським розписом, вони оздоблені. І квітка, яка буде рости, я переконана, що вона рости буде роками, вона якраз і символізує це життя, яке триває після війни, яке неодмінно буде. Придбати рослини в гільзах за донат просто. Треба постукати до департаменту молодіжної політики Дніпровської міськради у Фейсбук. Ніколь Савченко, Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Зібрали майже 94 мільйони гривень завдяки продажу браслетів «Азовсталь» – символ незламності. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаємо, браслети виготовили з довоєнної партії металу комбінату «Азовсталь». Презентували їх у жовтні і вже за 2 місяці продали всю партію 100 тисяч браслетів. Весь прибуток від продажу перекажуть через United 24 на підтримку армії дронів та флоту морських дронів. Також Федоров додав, ці браслети об'єднали навколо України військових, дипломатів, політиків, журналістів, зірок і людей із 43 країн світу. Голос України звучить сильніше. НБУ випустив монету з покровителем Києва архістратигом Михаїлом. Монета срібна номіналом 10 гривень, тираж 5 тисяч штук. На аверсі срібника – малий державний герб України. По колу – стилізований лавровий вінок. На реверсі – образ архангела та напис «За нас і душі праведних і сила архістратига Михаїла». Це рядки з поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». Над монетою працювали художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, а також скульптор Святослав Іваненко. Архістратиг Михаїл – борець із силами зла, захисник віри, покровитель воїнів, які захищають добро. Сьогодні цей образ присутній в атрибутиці українських десантників. Світло миру. До Дніпра прибув Вифлеємський вогонь. Місцеві скаути завітали з ним на відкритий. Його беруть на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Він долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на тепло, мир і злагоду. Цій традиції майже 100 років. В Україні майже чверть століття її бережуть пластуни. Так, скаути поширюють ідею добра та єднання, даруючи різдвяну радість. На відміну від благодатного вогню, цей можна гасити та запалювати. Знов. Для українців він цьогоріч став ще й символом незламності та боротьби за свободу. Запалити свічку від вогню миру може кожен. Ми підпалюємо, да, і дивіться, ми, сама свічечка, вона за повір'ям зберігає цю благодать. Тобто ви можете її загасити, а при нагоді знов запалити і від неї запалити іншу, інші свічечки. І так можуть кожен... там, ваш член команди, да, вашого каналу, ваші гості можуть запалювати і нести цей вогник додому. Ми їхали довго, було моментами складно, але це вічні емоції, нам було дуже гарно. Нас дуже добре зустріли в скаутському домі в Австрії, в Відні, також в хостелі в Кракові. Нам було дуже раді. Школярів Дніпропетровщини запрошують на різдвяні онлайн-вечорниці. Це пізнавально-розважальний проєкт з квестами, вікторинами та щоденними завданнями. Один із заходів – адвент-календар. До 30 грудня на сторінці Центру позашкільної освіти будуть з'являтися відеозавдання на кожен день. Як-от написати листа Святому Миколаю або спекти імбирне печиво. Учасники за бажанням їх можуть виконувати та виставляти в соцмережі з хештегом «Вечорниць». У День Святого Миколая стартує 3D. Денний веб-квест «Різдвяні пригоди». А 5 січня проведуть онлайн-вікторину «Торба колядника». Аби взяти участь в івентах, треба зареєструватися. Більше подробиць у Фейсбук обласного центру позашкільної освіти.
Рушаємо разом до містично-казкових пригод. У Дніпрі цими вихідними відбудеться театральна музично-літературна подія. Вона за мотивами книги письменника Олега Гавриша «Казки баби Гавришихи». Про це у прес-центрі відкритого розказав автор. У Дніпрі читатимуть уривки, а містичним фольк-роком розважатиме гурти Запоріжжя «Бандерштат». Частина колективу – на захисті України у складі добровольчого формування «Азов-Запоріжжя». Саме на його підтримку і збиратимуть кошти. Організатори зазначають, синергія музики та казок мають перемогти темряву. На гостей чекають у суботу 17 грудня о 13:00 у Центральній міській бібліотеці. Вхід вільний, але вітаються фрі-донати. Ось книжка, наприклад, це аудиторія дуже широка, віковий ценз від 6 років до 106, як ми кажемо, тобто немає обмежень по віку. Так само і немає обмежень ні по соціальних, ні не по культурних прошарках. Цей виступ, ну, буквально для всіх. Тобто ми очікуємо, що там будуть і поціновувачі літератури, і поціновувачі музики. І, ну, взагалі, це така культурна, дуже цікава, дуже потужна подія. Буде цікава і навіть тим, хто втомився, хто зневірився. На цьому в мене все. Після випуску «Народні експерти». Слова вдячності дніпряни кажуть ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Чекаємо від вас якомога більше вподобайок та репостів. Тримаємо стрій, ніхто і ніщо не зрушить нас з обраного шляху. Ми – мужня країна, Україна.